Станом на 16.04 за медичною допомогою звернулося 477 осіб, які повернулися з зони АТО, в тому числі 244 особи 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Виявлено 224 хворих, з яких 134 госпіталізовано в лікувально-профілактичні заклади, 185 осіб направлено на консультацію до вузькопрофільних спеціалістів. Психіатри, психологи та лікарі загальної практики сімейної медицини надають в разі потреби психологічну допомогу на дому. З метою покращення надання психологічної допомоги лікарями та психологами Закарпаття бійцям з посттравматичним стресом проведено семінар та практичні заняття разом із співробітниками волонтерського руху Базельського осередку у Швейцарії по соціальній та психологічній реабілітації військовослужбовців, які повернулися з зони. У семінарі взяло участь майже 120 лікарів різних спеціальностей. Із січня 2015 року в обласній психіатричній лікарні проходили лікування з посттравматичними стресами, розладами 42 бійці, які повернулися з зони АТО. На сьогоднішній день там знаходиться також трохи більше десятка хворих цього профілю. За перший квартал 2015 року в Мукачівському військовому шпиталі, це військова частина А-1047, проліковано 445 бійців, які повернулися з зони АТО. На сьогоднішній час на лікуванні знаходиться 103 учасники АТО, із них 85 із 128-ї гірсько-піхотної бригади. Для покращення проведення фізичної реабілітації військовослужбовцям, які знаходяться на лікуванні у військовому госпіталі, оновлено обладнання в кабінеті і проведено за рахунок фізичних осіб серйозний капітальний ремонт приміщень, яких не вистачало, бо вони вже багато років не використовувалися. В обласному госпіталі інвалідів війни та учасників, це наш заклад, який фінансується з обласного бюджету, за перший квартал 2015 року звернулося за медичною допомогою 20 учасників АТО, з них госпіталізовано 17. З метою проведення психологічної реабілітації організовано у відповідності до вимог Міністерства охорони здоров'я України та Управління охорони здоров'я кабінет для психологічної реабілітації, яку проводять психотерапевти та психоаналітики цього закладу. До обласного психотерапевта за амбулаторний прийом звернулося 14 військовослужбовців, 17 консультовано у військово-медичній частині міста Ужгорода, це медична рода, 45 військовослужбовців консультовано в військовому шпиталі міста Мукачева, а також проконсультовано 45 бійців з військової частини 47-42 в місті Ужгороді. В області запроваджено функціонування гарячої телефонної лінії. Там є телефони, відомі у районній пресі, це було висвітлено. Хочу вам сказати, Василь Іванович, що не чекаючи сьогоднішньої наради, я сьогодні зранку провентилював ці телефони, всі працюють і функціонують. Думаю, що після мого втручання сьогодні зранку вони будуть працювати ще краще. Управлінням охорони здоров'я створено єдине медичне вікно учасника АТО в кожному районі області, а також виготовлена та розповсюджена дорожня карта Управління охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації щодо надання медичної допомоги військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції та членам їх сімей. Хотів би попросити присутніх голів адміністрації та голів рад проінспектувати, як функціонує єдине вікно у районних поліклініках та центрах первинної медико-санітарної допомоги в районах. Минулого тижня наші спеціалісти в'їжджали в окремі райони, деякими районами задоволені, деякі є певні шороховатості в їх роботі. Так, були Мукачево, Свалява, Воловець і Міжгір'я, наш спеціаліст проїхав. В принципі, всюди вони працюють, найкраще в Мукачеві, але є недоліки в їх функціонуванні, тому я прошу звернути на це увагу. Що стосується лікуванням за кордоном, то із наших бійців, які повернулися, знаходяться на лікуванні, ми визначили 7 чоловік, які потребують лікування за кордоном. Деякі з них не мали закордонних паспортів. На сьогодні виготовлені закордонні паспорти тих бійців, які їх не мали, на безкоштовній основі. Зараз ми працюємо над тим, щоб одержати візу і відправити їх за кордон через військово-медичну комісію Міністерства охорони здоров'я. Міністерства оборони, вибачаюся. 27 числа, це через тиждень, приїжджає група спеціалістів із Західної Європи, в тому числі угорських спеціалістів, які будуть відбирати українських бійців на лікування за кордоном. В першій черзі, в числі перших є бійці з нашої області. Навіть не в числі перших, а перші. Оскільки ми перші почали це питання вивчати.